Нові докази в справі про імпічмент президента Трампа в Америці кидає тінь на українського міністра внутрішніх справ Арсена Авакова. З вами Сергій Лещенко, програма «Чесна політика». Вітаю вас. Імпічмент президента США, спровокований змовою українських корупціонерів та нечистоплотного оточення Дональда Трампа, виходить на фінішну пряму. Після того, як нижня палата, палата представників, проголосувала за власний імпічмент, справа перейшла на розгляд в суд, роль якого буде виконувати верхня палата Конгресу – Сенат. Для цього на завершальному етапі комітет з питань розвідки Конгресу, який і вів розслідування в рамках імпічменту, він підготував додаткову доказову базу. Один з ключових свідків тиску на українську владу – це Лев Парнас. Він виступав посередником від адвоката Трампа Руді Джуліані. І він, Парнас, погодився співпрацювати зі слідством в рамках імпічменту та передав до Конгресу свій мобільний телефон з перепискою в месенджерах, яка стосувалася України. Саме так працює правоохоронна система Америки, розслідуючи великих корупційних шишок, запропонувати потім угоду зі слідством його дрібнішим спільникам в обмін на пом'якшення покарання. Так, наприклад, сталося в справі колишнього українського прем'єра Павла Лазаренка в Америці, коли головним свідком проти нього став його ж кум та колишній радник Петро Кириченко. До речі, інша соратниця Лазаренка, Юлія Тимошенко, відмовилася тоді співпрацювати з американським слідством. Так само сталося і зараз. Аби отримати інформацію на адвоката Трампа Руді Джуліані, ФБР взяло за жабри двох його посередників – американців радянського походження – Льва Парнаса та Ігоря Фрумана. Їм було висунуто обвинувачення в незаконному фінансуванні американських виборів. Запахло смаженим, і, як завжди буває, хтось один з цих двох мав добігти до ФБР першим. Це зробив Парнас, який погодився співпрацювати зі слідством. Таким чином, надбанням громадськості, як в Америці, так і в Україні, став тіньовий бік політики. Стало очевидно, як Джуліані через цього Парнаса намагався отримати компромат на конкурента Трампа Джо Байдена. І дістати це хотіли з української політичної верхівки, в тому числі взявши ці документи в колишнього генерального прокурора Юрія Луценка. Загалом Парнас передав до Конгресу понад 400 сторінок своїх WhatsApp-повідомлень. І якщо переписку представника Джуліані з Луценком обсмакував уже весь світ про те, як попередній генпрокурор чіплявся за владу і готовий був обміняти інформацію в обмін на американську кришу. Але деякі моменти цих файлів Парнаса не були ще детально проаналізовані. Наприклад, дуже цікаве було листування Парнаса з нинішнім міністром внутрішніх справ Арсеном Аваковим. Парнас хотів організувати зустріч Зеленського після виборів президента з Джуліані і використовував Авакова як канал передачі інформації. Але, слава Богу, новообраний президент тоді уникнув сумнівних контактів. Також Аваков надав Парнасу поліцейську охорону, коли посередник Джуліані прилетав до Києва проводити свою брудну роботу. «Радий був бачити тебе, мій друг», – писав тоді Парнас Авакову. Але найцікавіше інше. Парнас і Аваков настільки зблизилися, що американський Рєшала хотів через міністра внутрішніх справ пролобіювати інтереси своїх друзів. Як думаєте, де? Ні, не в Міністерстві внутрішніх справ, а в Міністерстві інфраструктури. Це вчергове підтверджує, що Аваков був смотрящим за транспортною галузю в часи урядів Яценюка та Гройсмана. Так, Парнас попросив Авакова розібратися, чому Міністерство інфраструктури не дає можливості приватній фірмі, українська локомотивна компанія, почати перевезення власними локомотивами на Львівській залізній дорозі. При цьому Парнас згадує керівника цієї фірми. Це такий собі Влад Якубовський. Людина з таким прізвищем згадується у відкритих джерелах як голова Державного агентства екологічних інвестицій в часи Януковича. А мої джерела повідомляють, що ситуація ще більш цікава, ніж здається. Отже, за Якубовським, в інтересах якого просив американський фігурант Лев Парнас, насправді начебто стоїть один з кланів епохи Порошенка –
клан Адамовського і Грановського. Пам'ятаєте, був такий депутат Олександр Грановський, рішала в судових та прокурорських колах, який після втрати депутатського імунітету отримав візу на еміграцію в Ізраїль. А проект, який намагалися реалізувати ці бізнесмени, це використання власних локомотивів для обслуговування Клесійського кар'єру на Західній Україні. Отже, виглядає так, що саме в бізнес-інтересах Адамовського і Грановського намагався порішати питання той самий Лев Парнас, апелюючи до Авакова. У відповідь на це прохання Аваков відповів в месенджері: «По окончанию вихідних посмотрю». Чим закінчилась ця історія, невідомо. Більше в листуванні, яке Парнас передав американському слідству, вона не згадується. Окрім Авакова, ще одним неочікуваним контактом Парнаса став, знаєте хто? Роман Насіров. Так, той самий керівник фіскальної служби, який був арештований в справі Онищенка і ховався під ковдрою від суду. Адвокат Парнаса, коли президент Трамп вкотре зрікся свого клієнта, просто виклав одне відео. І на цьому ролику Парнас підходить до американського президента на одному із заходів у Флориді та знайомить Трампа зі своїм знайомим чоловіком. І якщо для американців це обличчя незнайоме, то українці легко впізнали в ньому того самого Насірова. Але пошук американської криші тоді йому не допоміг. Насірову було висунуто обвинувачення, і домовлятися довелося вже з продажними українськими судами, які декілька років витратили на те, щоб тільки зачитати обвинувальний висновок Насірову без розгляду справи по суті. Зрештою, в справі Насірова досі не поставлена крапка, хоча вже минуло 3 роки з моменту проголошення підозри. І схоже на те, що в Америці швидше буде винесено вирок Парнасу та його спільникам, а в Україні справа їхнього друга Насірова і далі буде лишатися в підвішеному стані. Вся ця історія з Парнасом вкотре доводить, якщо у влади є політична воля боротися з корупцією, це можна робити швидко та результативно. І саме так має бути в Україні, а не лише в Америці. З вами був Сергій Лещенко. До зустрічі!